Час служби Божої – це найсвятіший час. Час нашого причастя з усіма братами і сестрами. Час єдності з Богом і кожною людиною. Час, щоб усі були одно – тепер і назавжди. «Глядіть, як добре і любо, коли брати живуть у купі, – говорить псалмопівець, – немов на голові найліпше миру, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення. Немає вищого, немає гарнішого ідеалу для християн, як віддати життя своє за віру, – писав митрополит Андрей у посланні 1923 року «Місія чернецтва» у справі об'єднання церков. Нехай нині умру, нехай у вічності не зазнаю спасення, нехай відлученим буду від Христа, коби лишень ви, браття мої по крові, були спасенні, бо ж більше сеї любві ніхто же і мать, да хто душу свою положить за друге своя». Митрополит Андрей Шептицький був членом цієї церкви, сином цієї церкви, Східньої церкви. І він, хоча різно говориться, він зрозумів суть цієї церкви. Перш за все, він жив духом Східньої церкви. І він зрозумів вартість Східнього монашества. І він побачив, що на його час правдивих східних монахів не було. Як би на це не дивитися, як би на це не говоритися, історія нашої церкви пішла таким руслом, що нехай історики про це говорять, чи це правильно, чи неправильно, ми над цим не будемо займатися, не час і не місце, правда? Але історія нашої церкви, особливо чину, одного васильянського чину, пішла таким руслом. Це було потрібне, були такі часи, такі вимоги перед ними, і вони виповнили свою роль. Митрополит Андрей бачив, а вперше за все був захоплений цією ідеєю східнього християнства, знав суть цієї східнього християнства, відчував її в глибині свого серця, цілу духовість християнства. Взагалі, так же кажемо на маргінесі, правда, що митрополит трошки заскоро народився. Це моя приватна думка. Він повинен був народитися ось тепер. Він 100 років, мабуть, випередив свою епоху. І пам'ятайте, що люди, які випереджують свою епоху, не мають зрозуміння у своїх сучасних, правда? Різно це бувало з митрополитом. Це можна переслідити. Але також залишим. Митрополит розумів. Розумів суть монашества, розумів суть східнього монашества і суть його значення – духові Східної церкви. І його мрією було, і пізніше це здійснилося, не начебто дати щось, щоб наступило відродження правдивого Східнього монашества. Що робить? Відновляє монахів студентського уставу. Тих монахів, які колись принесли християнство до нашої церкви. Ті, що прийшли зі студентського монастиря, з Греції, Антоній Печерський, а пізніше його наслідник – очевидно, по певних реформах це все треба було, як це кажеться, треба було пристосувати до сучасності Теодозії Антонія. Очевидно, правда? Про це також можна дещо сказати. Це було це монашество східнє. Митрополит це розумів. І тому він що робить? Відновляє студицьких монахів. Монахів студицького уставу. Митрополит Андрей був залюблений в духовності східньої. І тому ціле його життя було таке перепоєне тим таким духом східним. Отже, ми повинні, вперше за все, вернутися до свого коріння. Це є одна річ. Якщо ми вернемося до свого коріння, то ми почнемо жити цією глибокою ідеєю наших основоположників. В якій церкві ми є, якими членами якої церкви ми є, якого чину ми є. Це є дуже важливе. Тепер дивимося, що діється далі. Якщо ми є членом цього чину. Чин ніколи не існує поза церквою. Це є одна з регул у церкві.
які-небудь церкві, то є наші, чи то в Східній церкві, взагалі в Вселенській церкві, чин не може бути поза церквою. Чин є членом церкви, є цією клітиною. Тобто він не може діяти поза, робити щось, що проти церкви, чи не згідне з законом церкви, чи щось протилежне у церкві. Це є одне тіло, це є та клітина церкви. Зближаються часи, в котрих без сумніву будемо покликані до приважної, але як трудної праці над об'єднанням церков, писав митрополит Андрей у посланні 1907 року. Зближаються часи. Зближається час, у котрім треба буде зачинати апостольське життя ревності, жертволюбності для Божої справи і справи народу. Отже, будьте готові, закликав митрополит. Не перестаємо просити у службах Божих, утоли роздори церквей, улучи шатанії язические, єретические восстання скоро розори силою святаго Твоєго Духа. І кріпкою вірою віримо, що молитви наші будуть вислухані, і чим зовнішні обставини менше сприяють великому ділу, тим зі сильнішою, бо більше надприродною і чистішою вірою не перестаємо молитов наших повторяти, і як Авраам проти надії надіятись. Але доки не наспів час, у котрім будемо мати вже приготованих апостолів, можемо наразі працювати на іншим, рівно ж важнім полі. В ділі об'єднання церков примного можна зробити стисло научною працею. Митрополит Андрій Шептичкін насамперед це була надзвичайно високо освічена і культурна людина. Він мав 3 докторати. Докторат з права, з богословії і з філософії. Він володів бодай 12 мовами. Він чудово розмовляв по-французьки, французькою мовою. Він знав по-англійськи, по-німецьки, по-італійськи. Я вже абстрагую від української, російської і польської мови. Він знав староєврейську мову, єврит, і, очевидно, грецьку, латинську і тим подібне. І він розумів надзвичайно глибоке значення науки для питання об'єднання церков. Це була його, так би мовити, пасія. І він цю пасію виложив надзвичайно чітко у своєму програмовому посланню, що я би назвав навіть великою хартією для всієї української греко-католицької церкви до питання об'єднання церков. І це послання називається «Зближаються часи», яке він написав в праздник святого Івана Золотоуста 26 листопада 1907 року. І в цьому посланню він дає чітку програму, як ми маємо підходити до питання об'єднання церков. І після ласки Божої, Божої благодати, він підкреслює цю велике значення науки. Він каже, що ми не є підготовлені до праці, до об'єднання церков, саме тому, що нам бракує мужів і жінок, що мають велике богословське, філософське, філологічне знання. Ще дещо з наукової діяльності, що так скажу, митрополита Андрія Шептицького. Він був дійсним членом філологічної секції наукового товариства імені Шевченка. Він, як став єпископом Станіславівським Івано-Франківська, ще в 1899 році, отже йому ж було щойно 3-4 роки, він дарує всю свою родинну бібліотеку для нової семінарії Станіславівської. І та бібліотека складала ще 40 тисяч примірників, 40 тисяч томів. І це були, напевно, книжки, які збирали його предки. Лев Шептицький, Атаназій Шептицький, Варлаам Шептицький, оці митрополити Київсько-Галицькі чи єпископи Львівські. Він те послання, зближаючи часи, як ми сказали, є програмовим посланням для монашества, для єпархіального духовенства,
для нашого мир'янства. Він заохотив професора Івана Полюя, щоб він перекладав Святе Письмо на живу українську мову. Він кореспондує, він пише листи і дискутує різні питання з професором Іваном Огієнком, пізнішим митрополитом Ілларіоном, саме про як підходити до питання перекладу літургічних наших книг. Він старався виховати кадри високоосвічного духовенства. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький лишив всі українські церкві програмове послання «Зближаються часи». І зараз, після його написання, він стає ініціатором велеградських унійних з'їздів, на яких перший раз в історії нашої церкви греко-католицькі богослови разом з іншими, чи то римо-католицькими, а головно православними богословами різних народів – Росії, Болгарії, Румунії – виступають із науковими екуменічними рефератами, щоб саме знайти ті шляхи до єднання, до єдності церков. Після Першої світової війни, коли він вернувся з тих довгих подорожей, коли він саме на різних екуменічних, якщо можемо вжити сьогоднішнього слова, зустрічах, чи то в Брюсселі, чи Амстердамі, вертається до Львова, він зі всією силою старається поставити основи під Львівську богословську академію і знаходить в особі тодішнього отця ректора Йосифа Сліпого ту людину, яка здійснює цей намір. І відтак виходить ціла плеяда молодих науковців, отець доктор Василь Лаба, отець доктор Андрій Іщак, отець доктор Микола Конрад, отець Юліан Зирович, а ще далі молодші, отець доктор Іван Гриньох, отець доктор Богдан Липський. Все це є ті духовні сини митрополита, слуги Божого митрополита Андрія Шептицького, які відчули ту силу для питання, для об'єднання церков. Він жив нашою духовністю, східньою духовністю. Він жив східним нашим обрядом. Він жив нашою традицією. Він просто не захоплювався тим. Він тим жив. Це було у його крові. Для служби церкви на Сході, для сповнення завдання в справі святого церковного об'єднання, говорив митрополит в посланні «Вірність традиції», виголошеному з нагоди свята 300-літніх роковин посвячення церкви Успення Пресвятої Богородиці у Львові, нам треба найкраще, найвірніше, найточніше притримуватися свого обряду, своєї традиції, своїх звичаїв, і що лише так поступаючи, поступаємо згідно з думкою вселенських архієреїв, Вселенської церкви, що поступаючи інакше, ми не тільки не служимо добрій, святій справі, якій хочемо служити, але часто їй просто шкодимо. З усіх Божих храмів, що тому 300 літ збирали наш народ на молитву, може, лише декілька зберіглося на нашій землі. Більша частина дерев'яних храмів ще з того часу знищена вогнем та війною або розпалася від старості, а мурованих було в наших селах і містечках небагато. Храм, у якому нині молимося, Успенську церкву, не поставлено в одному році. Будували її близько 40 літ. У цю молитовницю посвячував перший поборник Святої Церковної Єдності митрополит Рогоза. Наші єпископи, відповідаючи на закиди противників Святої Унії, що вони зривають з традицією батьків, відповідали: «Ми якраз хочемо повернути до традиції батьків. Ми саме хочемо усунути новості, введені недавно у нашу церкву. Ми ані самі не хочемо тратити нашого святого, славного і старого обряду, ані вас до цього силувати. Ми хочемо і самі бути такими східними людьми, якими були святий Василій Великий, Іоанн Золотоустий, Григорій з Назіянсу, Іоанн Дамаскін, Теодор Студит, одним словом, усі великі вчителі і святителі Східної Церкви, котрих так часто згадуємо у наших богослуженнях, бо ж вони всі були такими східними людьми,
що жили у нерозривній злуці зі святим апостольським престолом та зі святою Вселенською церквою. Цього ніхто не перечить і перечити не може, бо це очевидне із самої історії церкви, із творів, мабуть, усіх великих учителів і письменників та з їх власного життя. Всечесніший владико, Церква Христова, Українська церква, напевно, серед багатьох-багатьох святих мучеників, великомучеників, преподобних, найбільше вшановує отців нашої церкви, святих учителів церкви, святого Іоанна Золотоустого, Василія Великого, Григорія Богослова. Ми їх вшановуємо, але все чомусь частіше можна почути таку думку, що дійсно це були великі, святі люди, святі отці, але це було 4-5 століття. Ми їх можемо шанувати, ми їх можемо любити, але їхні вчення для нас сьогодні, для нашої церкви, уже нібито застаріло. Чи це і так? Зважуючи на те, що святителі Вселенської церкви, святитель Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Золотоустий жили в 4 столітті, і вчення, науку Божу, яку вони в той час звершували, і я на свій розсуд і на розсуд, думаю, що наших усіх богословів православної церкви, вважаю, що не є застарілим. Найперше, трактуючи їхнє життя, всі вони народжені в Малій Азії. І друге, що споріднює трьох святих, що вони всі закінчили школи. Два з них закінчило Олександрійську школу, а один із них – Антіохійську. Прийняли хрещення. І перед тим, як служити Богові, вони відказувалися від священичого служіння. Вони всі використали пустиню як школу науки аскетизму, яка їм дала неперевершений дар, щоб піти і в людях проповідати Слово Христового Євангелія. Якщо б ми всі, починаючи з нас, з духовенства, з єпископату, працювали тим вченням, яке вони заклали в перші століття християнства, думаю, що ми сьогодні не мали розколів, не мали б ми єресей і не мали б схизмів. Тому що, утримуючи це все, проповідуючи, живучи тим, ми б закрили, перекрили б дорогу тим всім впливом на імпульс нашого християнського життя. Приймаючи до уваги прийняття українським народом християнства ще в 9 столітті, ми мали можливість прийняти і цю місію східнього монашества. Адже християнство не так просто до нас прийшло. А для того, щоб проповідувати в нас слово істини Христового Євангелія, народ Божий від греків, прийнявши віру, він не знав мови. Для того треба було просити в Греції священство. Але як ви хочете бути переконаним, священники не дуже скоро спішать звідти своєї місцевості кудись їхати і робити ту справу. То поклали свої наміри і ту ношу на монахів, на священномонахів, які до нас вперше прийшли і тут вперше християнство заклали. Закладаючи християнську віру, заклали монашество. І тому-то мені є дуже воно дороге і дуже мені симпатизує. І тому-то я, як галичанин, не знаю, як надальше, але ми хочемо, і я сам особливо ревно цього хочу, щоб ми це християнство східнього обряду, монашество втримали і його відродили в такій належній формі, яке воно було, прийшло до нас ще з 9 століття. Дай Боже, аби ваше прохання Господь вислухав. Скажіть, будь ласка, ми знаємо ті слова, коли учні звернулися до Христа. Учителю, научи нас молитися, так? І він залишив нам молитву «Отче наш». Але відомою є також і, зрештою, для того східного чернецтва, східного монашества, для нашої, зрештою, церкви, давня молитва, Ісусова молитва. Що це за молитва? Ця молитва є молитва умна, її називаючи, і безперервна. Чому вона повинна в нас бути і звідки вона приходить? Це ми посилаємося на слова апостола Павла, котрий говорить, що краще мені говорити 5 слів, але на доступній мові,
так як колись в той час, в часи апостольської проповіді, вони зійшлися по всій вселенні і проповідували, дехто зустрічав проповідників, які проповідували на недоступній мові до народу. І апостол Павло якраз каже, що краще сказати тих 5 слів, але на доступній мові. Це якраз є імпульс, що ми, кожний народ, кожна нація мала свою церкву самобутню, це є посилка на то. І друге, щоб ми довго не розповсюджувалися у своїй молитві, щоб ми тим самим мислями не віддалилися від суті, від Бога. Отже, 5 слів Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я, означає то, що ця молитва виражає всю суть християнства, всю суть Слова Божого і Євангелія Христового. Господи Ісусе Христе означає те, що сам наш є Господь, Ісус Христос, Спаситель мира, ім'я, під яким не можна спастися ні на землі, ні під землею. Сине Божий, той, що пострадав, будучи другою особою Божою, за нас, відкупив наше людство, от Син Бога Живого, якого визнав сам апостол Святий Петро. Ваше Всечесності, впродовж історії кращі сини, не тільки церкви української, а взагалі церкви Христової, всі свої сили спрямовували на те, аби виконати заповідь Христовий, аби всі було одно. І, напевно, незалежно від віроісповідання, чи то, я маю на увазі українську церкву, чи то належали до православної церкви, чи до греко-католицької, зрештою, греко-католицька церква – це така ж сама православна церква. Всі її кращі сини, які дійсно вірили і любили Ісуса Христа, вони хотіли того святого церковного об'єднання. Якщо можна, одне коротесеньке питання. Митрополит Андрей Шептицький залишив свій заповідь, святе церковне об'єднання, яке він бачив тільки через віднову східного чернецтва. Як ви думаєте, чи вдалося слузі Божому Андрею втілити в життя цю мрію? І взагалі, як ви оцінюєте його діяльність саме по збереженню нашого обряду і нашої традиції? Так, митрополитові Андрею Шептицькому, слузі Божому греко-католицької церкви, я думаю, треба віддати це належне, що збереження греко-католицькою церквою східнього обряду є і відбулося. І завдяки тому, можливо, і ми не сплюндровані москофільством і впливом із півночі нашого брата, також християнина, але який мав свій тиск на нашу церкву і вплив на нашу традицію, наш обряд. Це я можу сказати безумовно, що є заслуга слуги Божого митрополита Андрея. Думаю, що церква українська з допомогою вірних греко-католицької церкви стане в єдності, не знаю, скільки це пройде часу, але при бажанні можна здійснити це. І слуга Божий нашої церкви автокефальної, святіший патріарх, перший патріарх України Мстислав Скрипник, закликав до тої єдності і казав, діти, робіть це безвідкладно і скоро це робіть. І наша Львівсько-Галицька єпархія вже якраз робить в цьому місяці навіть перші свої кроки, скликавши свою комісію, йде на об'єднання спочатку з двома православними відками церкви православної, а потім, думаю, коли ми це звершимо, будемо разом з нашими братами греко-католиками вершити ту заповітну мрію двох слуг Божих – митрополита Андрея і патріарха Мстислава. Наш народ ще нині розділений, але в цій боротьбі, або краще сказати, в цій суперечності, бо не можна боротьбою назвати розділ поміж братами, ідуть змагання до того, щоб усіх довести до єдності, говорив митрополит Андрей Шептицький. В утренні праздника трьох святителів є слова. Празнує днес церква визначне торжество трьох учителів. Вони укріпили церкву своїми божественними догматами. Спонуку до установлення праздника дав великий спір у другій половині XI віку. Хто з них трьох є більше заслужений для церкви? Одні вище ставили святого Василія Великого, другі – святого Григорія Богослова, а ще інші – святого Іоанна Золотоустого. Цей спір розв'язали самі святителі. Вони, найперше кожен зокрема, а потім усі три разом, явилися Іванові, єпископові міста Євхаїти, визначному мудрістю, знанням і чеснотами, та сказали, «Ми, як бачиш, одне у Бога,
і нічого нема у нас противного чи спірного, а кожний з нас у своєму часі окремо натхнений Божим Духом навчав, що було потрібне для спасіння людей. Тож нема між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші. Устань, отже, і накажи тим, що задля нас сваряться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерті нашими намаганнями є всі сторони світу приводити до миру і до єдності. Хто йде вслід за мною, той не ходить у темряві, говорить Господь. Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест та йде за мною, читаємо у Святому Письмі. Для багатьох з нас це тільки кілька рядків друкованого тексту, що їх читає священник у церкві під час відправи. Для багатьох з нас ці слова не мають жодного пов'язання з нашою конкретною щоденною дійсністю. Інколи задумаємося над ними, писав митрополит Андрей у посланні до молоді. Інколи, як маємо більше часу, зайдемо до церкви. Будь Господні, милосердні, не заскажем для вітою сведіння Його. Ради імена Твоєго, спаючися гріх ми много боєць. Той, що вік бояться Господа, законоположить йому на пути його же і зволи. Душа його благих водвориться, сім його наслідить землю. Держава Господь боящиться його і завіт його явити. Очі мої, вануку Господи, як ото і сорне, то світі нозі мої. Хто йде вслід за мною, той не ходить у темноті. Це Христові слова. Вони заохочують нас до того, щоб ми наслідували його життя. Наші святі звичаї, коли справді бажаємо просвітитися, очистити наші душі від усякого засліплення серця. Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест та йде за мною. Неправильно думають ті, які кажуть, що монахи живуть тільки для себе і моляться за себе. Монахи прекрасно бажають сповнити першу заповідь Бога, любитимеш Господа всім серцем, душею, думками і всіми силами своєї душі. Але також і другу заповідь, любитимеш ближнього свого, як самого себе.
І саме тоді, коли монахи моляться, далеко від всіх, вони моляться за спасіння всіх. Вони свідомі, що не можуть спастися без людей, і їхнє завдання саме є молитися за цілу церкву і за всіх вірних. Отже, монахи уболівають і плачуть у своїх молитвах покаянних за гріхи світу. Коли один монах, молячись у своїх молитвах постійно, плакав і молився, щоб Господь зглянувся і простив гріхи світу, одного разу вночі Ісус йому з'явився і питається, чому плачеш? А він каже, Господи, коли нам, монахам, так важко спастися, як і так багато подвизаємося, постимо і молимося, то як тоді люди у світі спасуться? А він, Ісус, відповів, ти не журись, певно, ви будете дуже близько мене, бо ви показали дуже велику любов до мене, а над ними я буду мати милосердя. Але монахи у своїй превеликій любові, як до Бога, так і до ближніх, постійно моляться, щоб і всі люди цілого світу були разом з ними у небі з Господом. Отому монашество є властиво серце церкви, є той основний мотор церкви, який і каталізатор церкви, яка церква таке монашество, але властиво яке монашество така була і церква протягом історії. Отже, сьогодні, щоб наша церква була міцніша духом, сильніша, отже, ми потребуємо віднови духа монашого, особливо монашої молитви, молитви за спасіння цілого світу. Знаходячись на території цього прекрасного манявського скита, напевно, запитуємо себе, що люди поодинокі, люди шукали на такому осамітненому місці, що їх притягало, щоб відокремитися, ізолюватись від людей. І тут, окружені цими лісами і горами, перебувати на самоті в тишині. Напевно, що це в очах світу виглядає дивне. Але коли людина у глибині своєї душі шукає чогось вічного, шукає щастя для своєї душі, шукає безсмертності, шукає одної другої мудрості, яка не проминає ніколи, то вона мусить відійти від гамору і шуму світу. І в тій тишині і спокою зануритись у своїй душі і пошукати того, хто є вічний, Бога, котрий це все створив і саму людину. Тому саме це пояснює, чому монахи шукали такі місця осамітнені, і чому в глибинах лісів, печер, от перебували у пості, у молитві, у певнім режимі аскези, в якому вони удосконалювали себе, очищали і споглядали Бога глибоко у своїй душі. Це були наші духовні отці церкви. Це були ті, які передали нам нашу християнську віру, і які передали нам ідеал монашого життя. Отут, дивлячись ці всі споруди, ці пам'ятники, вони говорять, що колись монахи жили високим ідеалом шукання Бога, наслідування Ісуса Христа. Хотіли віднайти в собі оцей перший образ, Божий образ, якого кожна людина в собі носить, але який є накритий нашими гріхами і всім тим, що є людське. Отже, тільки в глибині тишини і в глибині своєї душі, у молитві, людина повертається назад до свого Творця, повертається до того первісного стану, в якому жив Адам, як кажуть святі отці. Таке монашество є дуже цінне, дуже важливе для церкви. Сьогодні, коли відновляється наша церква на Україні, ми відчуваємо велику потребу віднови от цього типу монашества, за словами митрополита Андрія Шептицького, який намагався саме відновити це
цей тип монашества, який не є нічим зв'язаний зі світом, який відрікається всього, щоб тільки Бога шукати. Комусь може виглядати це життя егоїстичне, але, за словами святих отців, вони вважають, що монах саме тоді, коли найдальше від світу, у глибині лісу, то він є тоді найближче до нього. Саме своїми молитвами і своїм життям молитви, посту, він носить, власне, найбільший тягар цілого світу, отой хрест, так як Ісус Христос, і допомагає у тому ділі спасіння, якого Бог провадить на землі, очистити людські душі від гріха і своїми молитвами допомагає їх спасти. Монахи моляться. Що це є молитва монаша? Це є молитва серця. Це є постійне повторювання імені Ісус в устах, в умі і в серці. Оце є взивання імені свого Бога. І саме це ім'я найбільше відкриває себе тут, де немає гамору людей. Отже, тут людина проникає глибоко у Ісуса Христа, у Його душу, у Його життя, відкриває Його мудрість, і Його божественна любов відкривається для таких людей. Отже, монашество, воно є саме суть церкви, серце церкви. Церква не може існувати без монашества, не може існувати без тих людей, які шукають тільки і лише Бога. Саме тому ми сьогодні відчуваємо цю потребу, щоби за радою і бажанням митрополита Андрея відновилося і в нашій церкві це східне монашество, яке не буде в'язане і ніякими іншими інтересами, яке не буде мати ніяку іншу ціль, як тільки наблизитися до Бога і цим своєю близькістю до Бога помогти людям відкрити той шлях, який з'єднує і їхню душу зі своїм Творцем. Давно монашество на Русі було великою силою, а монастирі, розсіяні по цілім краю, були осередками віри, побожності і просвіти, писав митрополит Андрей у посланні «Зближаються часи». Ледве не в кожнім селі стояв монастир, монахинь або інокинь, відданих тихій праці і молитві, котрі прикладом більше, ніж проповідями, учили людей християнського життя. В потребі помагали світському духовенству у душпастерській праці. В восточних церквах монашество не однім ще місці дійсно цвіте, зберігаючи давні передання восточного аскетизму. В восточнім християнстві переховався ще дух молитви, містична якась наклонність до строгості монашого життя. Усі восточні народи зберегли якусь передану здавна прихильність до монастирів і монахів, тому монашество може, а певно буде мати до сповнення дуже важну задачу у ділі сполучення церков. Якщо сьогодні наша церква є слабою, якщо мало є людей, готових на усі труди, невигоди, небезпеки місійної праці, то всього того є причиною, що мало маємо людей, котрі би послухали Христової ради. Іди, продай імення Твоє, і даш нищим, і гряди у слід мені. Якщо маємо колись на Востоці сповнити якусь місію, то мусить наше монашество у всіх його формах дійти, сміло скажу, говорить митрополит, до 100 разів більшої сили. Кожний монастир до сьогодні є тою ж базою, в якій виховується людина для Бога і для людей. І саме той Крехівський монастир вже від давен-давна, від 17 століття, виконує таку саму роль для церкви і для народу. Звідси вийшли великі його подвижники. Серед них саме отой наш слуга Божий Андрей Митрополит Шептицький. Він тут в тишині, в глибокій молитві, задумі писав твори,
писав листи пастирські для свого народу, щоб його навчити Божих правд. Саме з тих мурів вийшли також інші, як Ортинський, пізніше єпископ Канади, Галущинський, Атаназій Великий, протоархімандрит, титан праці, писемності і багато інших письменників, художників, тих, які просвічували народ до 39-го року, а після поїхали з тим знанням на Захід, щоб там бути зі своїм народом. І сьогодні, після цієї руїни, цей монастир хоче стати наново тою основою для духовного відродження свого народу. Тут ті, які приходять, мають іти слідами великих своїх попередників, від них вчитися місійності, бути місіонерами, проповідниками, вчителями, професорами, дикторами, письменниками, художниками. Усе це збудоване на одному, на правді, на Євангелії. І ми бажаємо, щоб сьогодення, таке, як і вчора, було поєднане, було близьке, було для майбутності новою епохою, новим періодом життя. На південний захід від Жовкви, в 30 кілометрах від Львова, поміж гористими зеленими лісами та дібровами, глибокими ярами, порізаними стрімкими потоками, лежить монастир Крехівський. Саме в цьому монастирі, серед тишини і спокою, часто молився на самоті і проводив час у роздумах про долю та завдання Української церкви митрополит Андрей. Якою вона повинна бути? Як духовенство повинно якнайкраще виконати своє завдання у Церкві Христовій? Як допомогти народові, вірним, у той складний для нашого народу і церкви час? З дороги, що веде до монастиря, одразу не видно його, аж поки не минеться гору Побійну. Несподівано виринає на закруті перед подорожнім, справляючи враження малого середньовічного містечка, давнього старовинного замку з почорнілим віковими мурами, баштами, пустими вищербленими бійницями. Чудом Господнім бережених хронік літописів монастиря довідуємося, що первісно на землю Крехівську прибув з благословенства львівського єпископа Тесаровського монах з острова Кандії, грек Іоїл. В актах Королівської комісії розмежування ґрунтів зазначено, що монах Іоїл разом зі своїм побратимом Сильвестром поселилися первісно в скалі, званій Камінь Тимоша. Серед спокійної, мальовничої лісової природи, трохи вище від своєї келії у скалі, збудували дерев'яну маленьку церкву святих апостолів Петра і Павла. Коли ж до них почали приходити нові ченці, то Іоїл відступив її для своєї братії та побудував нову, окрему капличку святого Благовіщення над самою печерою. Як і перша, та капличка була обведена частоколом та глибоким ровом для безпеки перед татарськими наїздами, які не були рідкісним явищем у той складний для землі нашої час. Від джерела, званим Лисяча Криниця, ченці позакладали дерев'яні труби, проклали водотяг до криниці в долині. За народними переказами, біля цього джерела являлася пречиста діва Марія. Thank you.
Крехівський монастир Святого Миколая – найбільш значна і відома пам'ятка архітектури оборонного характеру початку XVII століття. У теперішній час архітектурний ансамбль складається з церкви Святого Миколая, високої дзвіниці, приміщень келії, оборонної стіни з брамою і чотирма наріжними баштами. Зберіглися тільки дві – північно-західна у руїнах і південно-східна, зведена на початку 60-х років XVII століття. Крехівський монастир у всі часи мав славу монастиря правдивого благочестя не лише на Україні, але й у Молдавії, Греції, Італії та інших краях. Неодноразово відвідували його гетьман Станіслав Жолкевський, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, митрополит Могила. В 1698 році монастир відвідав російський цар Петро І. Відомий монастир не тільки зі свого жертовного, молитовного життя, посвяти монахів свого життя Богові та людям його, але й зі своєї високої церковної культури, яка передусім відзначається двома видатними іменами в історії українського граверства – Никодима Зубрицького та Діонісія Сінкевича. Набували розвитку церковні науки, реміснича праця, садівництво, зірцеве бджільництво, іконописання, ткацтво. У реєстрах видатків часто згадуються факти купівлі фарб, шовку і золота у Львові. Шкода, що час не зберіг самих робіт монастирських майстрів. У 1897 році, після Львівської чергової капітули, ухвалено перенести новіціат з Добромиля до Крехова разом з мощами святого мученика Пасива, які папа Лев XIII подарував Васильянській чернечій молоді. Між усіма небесними дарами, які можемо собі випросити, писав митрополит Андрей у посланні 1933 року про молитву, ласкою найважнішою, даром найціннішим та найближче зв'язаним з Божою мудрістю, буде без сумніву дар молитви. Бо молитва є не тільки нашим обов'язком, не тільки нашим правом, не тільки нашим привілеєм, не тільки нашою першою потребою, але і найціннішим даром, який можна, який треба собі з неба випросити. За Євангелієм святого Луки, говорив митрополит, Ісус Христос передав апостолам свою молитву при такій нагоді. Коли молився на одному місці, один з його учнів, заохочений цим Христовим прикладом, і пізнаючись з цього прикладу, що молитва далеко не те, що люди часом молитвою називають, не многомовністю, не говоренням слів,
а чимось без кінця вищим, і бажаючи якраз такої Христової молитви навчитися, сказав до нього: «Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив своїх учеників». На те Христос сказав: «Коли молитеся, говоріть «Отче наш». Попробуймо разом увійти у той «Отче наш», закликав митрополит, у цю Господню молитву, і бодай якийсь час у ній перебувати. Попробуймо увійти хоч на хвилину у той храм, бо «Отче наш» – це Божий храм. Попробуймо почути запах того райського кадила, що зноситься перед Божий престіл. Попробуймо разом відітхнути тим чистим, ясним, гірським, оживляючим і цілющим воздухом, яким цей храм переповнений. Попробуймо, бодай, на хвилину звести очі на цей далекий, далекий, причудний виднокруг, звернути очі на цей вид, на ті видження, що в тому храмі перед душею відслонюються. Попробуймо видіти і скуштувати, який добрий є Бог. Ніде в цього в тій мірі не зазнаємо, як у тому храмі. Попробуймо прийняти це святе причастя молитви, увійти у спільність молитви, почути, як нам добре і привітно у тому Божому храмі, який є і нашою хатою, як широко жити у цьому широкому, причудному, святому світі, яким є цей Божий храм. Може, Бог дасть, що наші спільні молитви будуть вислухані, і що діждемося хвилі, у котрій наша церква, сповнивши Боже посланництво, верне до давньої слави, мимо всяких трудностей, що нас спиняють і в'яжуть, молився митрополит. А хоча б ми того не дожили, нашою річею цю працю підготувати, покласти для неї підвалини і зібрати сили духові, святості культури, науки, ревності і пожертвування, потрібні для так великого і так святого діла. І буде єдине стадо, і єдин пастир.